В ефірі програма «Фінанси». Аналізуємо найголовніші новини фінансового ринку. Розуміємо причини змін, які відбуваються. Приймаємо рішення свідомо. Далі говоримо про таке. Зовнішня торгівля продемонструвала позитивний баланс. Про причини його вирівнювання і перспективи українських товарів на внутрішньому і зовнішньому ринках говоримо в нашому сюжеті. Основні новини тижня мовою цифр. 5,5 мільйонів гривень стягнула прокуратура із представників фінансової галузі України. У рубриці «Особисті фінанси» говоримо про ефективне використання ваших грошей під час подорожей. На цей раз все, що потрібно знати про магазини безмитної торгівлі Duty Free. Сальдо зовнішньої торгівлі України товарами в травні виявилось позитивним і дорівнює майже 180 мільйонів доларів. Після 2009 року в Україні експорт перевищував імпорт лише двічі – у січні і травні 2013-го. Тож можна було б вітати уряд, адже від'ємний торгівельний баланс – можливо найбільша проблема української економіки, що породжує ланцюг негараздів. Ключовим інтересом є, щоб свої виробники виробляли якомога більше продукції, а щоб імпортна продукція була в якомога меншій кількості. Тому що саме власний виробник дає головне, що є в економіці – зайнятість населення. Якщо наш виробник скорочує своє виробництво, якщо він зменшує випуск продукції, ми маємо зростання безробіття, зменшення доходів, зменшення внесків в пенсійний фонд і, відповідно, збільшення дефіциту пенсійного фонду і дуже багато негативних економічних тенденцій, які чіпляють одне одного і створюють такий негативний економічний ланцюг. На жаль, покращення статистики у травні – швидше негативний сигнал. Позитивний сальдо зовнішньої торгівлі товарами пов'язане із зниженням економічної активності. Так було в січні, теж повторилося в травні. Покращення балансу – наслідок падіння як імпорту, так і експорту. Просто імпорт зменшився більше ніж на 30%, а експорт – на 16,5%. Загалом маємо скорочення зовнішньої торгівлі і зниження внутрішнього попиту. У нас упав імпорт. Це говорить о том, что нет платежеспособного спроса. В экономике все по-прежнему не хватает денег. То есть пока Национальный банк не перейдет от своей жесткой денежно-кредитной политики, которая сдерживает курс, на более мягкую, стимулирующую, для того, чтобы запустить те заводы, которые у нас сейчас начинают останавливаться, и станет вопрос уже не в платежном балансе, а вопрос о безработице. На тлі падіння промислового виробництва це дійсно стає небезпечною тенденцією. На жаль, поки що ми маємо ситуацію падіння економіки, і по ключових секторах воно досить значне, якщо, скажімо, там, будівництво – це майже 16%, то в цілому промисловість – мінус 7,8%. Єдине, що дало зростання – це ПК майже 15%. Слід відзначити, що зниження саме імпорту – явище скоріше тимчасове. У травні різко скоротилися закупівлі природного газу і вугілля, а це сезонний фактор. Водночас спостерігаємо скорочення імпорту товарів довгострокового вжитку, таких як автомобілі, що, вочевидь, пов'язане із нещодавнім запровадженням Україною спеціальних мит на імпортні автівки. Насправді, якщо взяти хоча б середньостроковий період часу, півроку чи рік, на жаль, з року в рік негативне сальдо залишається стабільно високим негативним. І це саме з цієї причини ми постійно відчуваємо небезпеку для девальвації гривні. Отже, експерти радять зробити курс гривні більш гнучким, падіння або зростання якого, в залежності від обставин, буде стимулювати або імпортерів, або ж експортерів. Водночас, експерти попереджають про небезпеку. Коли ви починаєте стимулювати попит, ну, чи зробити зрозумілі механізми, то працює в першу чергу, адекватно відповідає імпорт в умовах тих торгівельних стосунків, які підписані нами в рамках СОТ. Цієї умови раніше не було, і це можна було використовувати, і вона розтягувалася лагом в 2, в 3 роки, ну, в 4, 5, 6 і так далі. Зараз воно буде працювати дуже швидко. І протягом одного року і півтора-два внутрішній товаровиробник реагує на це дуже повільно, а зовнішній в силу обставин буде реагувати терміново. І тоді починаються проблеми в торгівельному балансі. Сальдо торговельного балансу безумовно вирівнювати потрібно, певні фахівці. Але не за рахунок охолодження економіки, що власне зараз відбувається. Водночас і не завдяки зниженню внутрішнього попиту. Продовжуємо стежити. А тепер про найголовніші новини тижня мовою цифр. 5,5 мільйонів гривень з представників фінансової галузі стягнули органи прокуратури України в першому півріччі року.
Лише за 6 місяців прокурори відкрили 64 кримінальні справи. Розслідували протиправні дії посадових осіб Ощадбанку, які завдали збитків державі, а також незаконні оборудки позичальників, котрі одержували кредити, надаючи банку недостовірні дані. Водночас ЗМІ розповсюдили інформацію, Західінкомбанк заборгував своїм вкладникам 46 мільйонів гривень. І повернути гроші неможливо навіть у судовому порядку. Напевно, вже прокурори поспішають розібратися в цій ситуації. 4 тисячі євро за гектар – стільки може коштувати земля сільськогосподарського призначення в Україні, після того, як знімуть мораторій на продаж. Цифру назвала виконуючи обов'язки голови правління Держзембанку Світлана Скостирська. За її словами, зараз ринкова ціна землі не перевищує 500 доларів за гектар. Середня ціна сільгоспугідь у Польщі у 2012 році була 6,4 тисячі доларів за гектар. Це приблизно 5 тисяч євро. Отже, в Україні задекларували намір вийти на більш-менш адекватну ринкову вартість землі. 18 мільярдів гривень – прогнозований дефіцит Національної акціонерної компанії «Нафтогаз України» у 2013 році. Фінансовий план компанії з таким показником затвердив Кабінет міністрів. Минулого року компанія «Нафтогаз України» отримала чистий збиток у 10,3 мільярди гривень. Україна скорочує споживання газу. Середня ціна експортованого блакитного палива зменшується завдяки реверсу із Європи, а «Нафтогаз» нарощує збитки. У рубриці «Особисті фінанси» ми продовжуємо цикл порад туристам, як вигідніше відпочити та що для цього потрібно. Сьогодні говоримо про магазини безмитної торгівлі «Duty Free». Тут ви можете придбати різноманітні товари без акцизів, котрі збільшують їхню вартість. З'явилися «Duty Free» в Ірландії у далекому 1947-му. Саме тут уперше схвалили закон, котрий звільняв магазини, що знаходяться в аеропортах, за зоною паспортного контролю від сплати податків. Сьогодні без «Duty Free» не обходиться жодне міжнародне литовище. У чому особливість магазинів безмитної торгівлі та що потрібно знати, щоб у них купувати? Про це ми спитали в Максима Кухаря. Максим Кухар – генеральний директор туристичної агенції. У турбізнесі працює 10 років, завзятий турист. Відвідав 28 країн світу. У чому особливість «Duty Free»? «Duty Free» – це зона звільнена від митних поборів і певних податків. Тому це, скажімо так, безмитна і безподаткова зона. Де вона, як правило, існує? Існує в аеропортах, портах. Тобто, іншими словами, це зона між кордоном однієї держави та іншої. Чому товари у «Duty Free», як правило, дешевші? Формально. Це не територія держави, на якій, в принципі, не діють системи оподаткування або там митні побори на певні товари. Таким чином, всі ті магазини, які знаходяться в зоні «Duty Free», тобто безмитного контролю, на ті товари вони не попадають під розмитнення, під певні митні побори і податки. Саме таким чином і з'явилися магазини «Duty Free» і зі своїми товарами, які, звичайно, дешевші, тому що не розповсюджуються на них певні види податків і митних поборів. Що можна придбати у «Duty Free»? Як правило, в «Duty Free» можна придбати алкоголь, деякі продукти, парфуми, і на сьогоднішній день вже стає більш популярним, ще з'являється певний вид одягу, годинники, певні аксесуари. Що потрібно мати при собі, щоб зробити покупку в «Duty Free»? Для того, щоб здійснити покупку в «Duty Free», при собі необхідно мати паспорт і посадковий талон, якщо це аеропорт. Таким чином, пасажир повинен засвідчити продавцю або представнику магазину «Duty Free», що він є пасажиром, який вилітає за межі даної держави. Він фактично вже є за межами, і на підставі чого він є за межами однієї країни і ще не в'їхав до наступної формально. Чи варто сумніватися в оригінальності брендових речей у «Duty Free»? На сьогоднішній день це контролюється дуже чітко, і ті магазини, які потрапляють в зону «Duty Free» і займаються торгівлею в зоні «Duty Free», безумовно, продавати якісь неліцензовані чи не авторські товари є дуже небезпечно, тому що захист авторських прав на міжнародному ринку на сьогоднішній день на високому рівні, і в нас в країні він на високому рівні, тому, на мою думку, турбуватись про це не потрібно. Як правило, в зоні «Duty Free» знаходяться товари світових брендів, які для того, щоб там знаходитись,
безпосередньо попадають туди від власників тих же самих брендів. Чи є певні обмеження на купівлю товарів у Duty Free та на вивезення їх із країни? В кожній країні по-своєму, наприклад, я умовно кажу, в Туреччині є обмеження там, на купівлю алкоголю там, в літрах там, до 8 літрів, наприклад. Да? В інших країнах є також свої обмеження на алкоголь чи то на інші речі. Тобто такого, що прийти купити безмежну кількість алкоголю чи парфуму чи ще якихось речей, безумовно такого немає. Є певні обмеження, але в межах розумно. Якщо все розраховано для того, що кожен пасажир, турист, може безпосередньо прийти і для забезпечення своїх потреб придбати ті чи інші продукти, товари, які знаходяться в зоні безмитного оформлення, в зоні Duty Free. Отже, коли ваші очі розбігатимуться від широкого асортименту товарів Duty Free, завжди звертайте увагу на обмеження щодо купівлі, аби уникнути казусів в аеропорту. У кожній країні ліміти різні, будьте обачними. А ми бажаємо приємного відпочинку та вдалих покупок. У рубриці «Особисті фінанси» вже наступного тижня усе, що треба знати про гроші, їдучи за кордон. Де міняти, як зберігати та скільки брати. Не пропустіть!